Майже 3 мільйони гривень компенсації за облаштування робочих місць особам з інвалідністю виплатили роботодавцям на Вінниччині за рік. Про це Суспільному повідомив виконуючий обов'язки директора обласної служби зайнятості Геннадій Бамбура. Роботодавець може отримати компенсацію за облаштування такого робочого місця для осіб з першої і другої групи інвалідності. По першій групі максимальна сума компенсації складає 106 тисяч гривень, по другій групі – 71 тисяча гривень. З початку дії програми в Вінницькій області 42 роботодавця прийняли участь в цій програмі. Найбільша кількість в розрізі районів – це Вінницький, Хмельницький і Гайсинський райони. Найчастіше компенсуються спеціальні меблі, сучасна адаптована техніка, засоби оцінки та орієнтації, підіймальні платформи вертикальні, підлогові покриття і протиковзні матеріали. Юлія Шевченко понад півроку працює ерготерапевткою у реабілітаційному центрі обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Дівчина має вади зору. Коли прийшла на роботу, мені за державною програмою запропонували облаштувати моє робоче місце. І в першу чергу це був комп'ютер, бо це найактуальніше для мене було, і освітлення, оскільки я бачу тіні і кольори, це було найактуальніше для мене. Також мені була надана тактильна тростина для орієнтування. Це безпосередньо мій особистий комп'ютер, він повністю налаштований під мої потреби. І тут влаштована спеціальна програма, безпосередньо в ньому NVDA, яка озвучує все, що відбувається на екрані. Наприклад, коли мені потрібно зайти, десь все, що я роблю на екрані, він мені озвучує. В їхній лікарні працевлаштували двоє осіб з інвалідністю, каже директорка Софія Кучерук. Від держави отримали 200 тисяч гривень компенсації. Це ерготерапевт Юля і соціальний працівник Андрій. Ми взяли обидвом їм ноутбуки з програмним забезпеченням, на якому індивідуально вони можуть працювати. Для того, щоб на візку колісному можливо пересуватися з однієї частини реабілітаційного центру, де працює саме Андрій, ми облаштували підйомник. Підйомник, наприклад, допомагає не лише співробітникам, а і пацієнтам, які на візку колісному, які саме і знаходяться на амбулаторній реабілітації. Загалом на Вінниччині облаштували 45 робочих місць для осіб з інвалідністю, з них 4 для учасників бойових дій, каже Геннадій Бамбура. Заявку на компенсацію до обласної служби зайнятості роботодавцеві потрібно подати протягом 90 днів із дня працевлаштування особи з інвалідністю. Дар'я Кресовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.